саме був будинок, де ми проживали, садова 1А. Згоріли повністю. Всі зверху донизу 3 поверхи. І згоріли перші 2 квартири. Саме 24 число я вийшов з під'їзда, от з цього, який ззаді мене, і почув, так сказати, ці бомбьошки. Ну, паніка така, я не вірив до останнього. Я вийшов на двір, подзвонив другу у Бориспіль, він каже, що нас конкретно накривають снарядами. У мене тут батьки недалеко живуть, в селі Маковищах. Я їх відвіз туди, єлі-єлі питався бабушку, так сказати, упросити, але вона все одно не поїхала з нами. Вже було 27 чи 8 лютого, як ми зустріли вже колони в селі Маковищах. Ми попали в окупацію. Макарів вже був окупований. Макарові були тяжкі бої, ми чули це. Батьки мої з сусідом запустили генератора. І, виходить, із-за цього шума він, сусід, не почув гул техніки, колони. І, виходить, він з хати як вийшов, і на нього зразу, там скільки, чоловік 10 було на БМП чи як там, на танки. І вони його замітили і випустили 19 пуль. Вони всі вже ходили по селу, вони робили, в нас там школа, вони знімали прапор наш. Тобто вони грабили магазини. І після цього ми потеряли повністю зв'язок, газ, світло. Залишилась тільки закрутка. Дуже було погано вже дітям, я пам'ятаю, що вже стали у них желудки. Обстановка була не із лучших, ми не знали, що в світі робиться. На радіо було, ми не знали, що робиться. Ми бачили тільки колони, десь хтось проривався, де написано було «діти», але потім ми узнавали, наприклад, їдуть туди 8 машин, а вертаються там 4. І вони нам розказують, що ті 4 розстріляні. Везде запах пороха. Везде такий от... Думали, що сніг іде. Ми думали, що це йде сніг, а це не йшов сніг, це був пепел. Тобто настільки горіло кругом везде, що просто сипався пепел. От настільки така була обстановка. І це всього 3 дітей було тоді. Тут наша коляска стояла. Это там наша дверь. Из-за своей любопытности я залез на такий пенечек из-за забора на них глянув здалека. И мой батько почув, как кто-то из них крикнул «Та вали его!». И попали 3 пули, я их почув. Они над головой прилетели, попали 2 в наш будинок, один в батьківський, а один попав в сусідній. І ми вирішили як? Давайте рахувати, скільки у нас є часу між їхніми колонами. Вони почали патрулювати. У нас було 15 хвилин, щоб виїхати з двору і в сторону Макарова прориватися, бо ми вже знали, що наші йдуть і наступають на Макарів. В Житомирі у нас з'явився зв'язок. Всі узнали, що ми живі, бо ми були відрізані, там. Нас ніхто не міг не додзвонитися, не узнати. Всі знали, що ми попали в окупацію, але сповістити, так сказати, про нас ми нікому не могли. Я думаю, що вони навмисно це робили, тому що тут нема ніякого об'єкта. Ви можете побачити, це жилий сектор, тут тільки житлова зона, але вони все одно обстрілювали жилу територію. Thank you.
Нам це сталося чудо, тому що коли я звернувся за допомогою у фонд «Той Україн візлав», я спочатку попросив у цього фонда дрова. Коли взимку у нас був блекаут, не було світла, то ми сиділи тиждень з маленькими дітьми без світла. І ось тоді нам допоміг фонд з тим, що нам дали машину дров. І ми після цього так розговорилися, і вони запитали, звідки де ми, і от з цього все почалося. Я розповів про свої поїздки на Донеччину, Донецьку область. І так ми здружилися, і навіть я не міг повірити, що мені допоможуть в цьому. Чесно, я не вірив. Там є фотографія, це я в Бахмуті, Донецька область, пару місяців назад. Я волонтеру, і ми їздили на самі гарячі точки. Ми були в самих таких пекельних місцях цієї війни. Своя вода. Все сталося так, як є. У нас нарешті є свій будинок, де ми можемо і жити, і виховувати дітей. Ми хочемо вам подарувати образ Божої Матері. І ми ще для вас подаруночок зробили. Ми зробили своїми руками. Це наше дерево сім'ї. Це наші мої руки, дружини і наших дітей. І от самого молодшого нога. А ми вас будемо чекати. Любимо вас.